Ворог знищує Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Білогорівку вогнем з усього наявного озброєння. За повідомленням Генерального штабу, росіяни вперто штурмують і не шкодують сил в намаганні намацати слабкі місця в нашій обороні та повністю загарбати Сєвєродонецьк. На вулицях міста і в районі промзони не стихають бої. Штурмують окупанти в напрямку Слов'янська, а основні зусилля зосередили на Бахмуті. На Бахмутському напрямку ворог проводить штурмові дії з метою покращення тактичного положення. Зафіксовано артилерійські обстріли в районах населених пунктів Веселе, Солидар, Берестове та Вовчоярівка. На напрямку Єгорівка-Шевченко наші воїни виявили та знищили диверсійно-розвідувальну групу противника. Росіяни прагнуть витіснити українське військо з Луганщини та атакують одночасно у 9 напрямках. Про таке заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він підкреслив, що основні ударні сили ворога зосереджені на півночі області, а ключовою точкою нашої оборони на Луганщині є Сєвєродонецьк. Росіяни намагаються виправдатись за удар по лікарні в Апостоловому на Криворіжжі. Розповідають, що в українських шпиталях нібито ховаються бойовики. За повідомленням оперативного командування «Південь», окупанти вчиняють провокації, аби дискредитувати українське військо в очах українців, які чекають визволення. Напередодні пролунав вибух неподалік ринку у Чорнобаївці на околиці Херсона. Є загиблі та поранені. Окупанти в агонії діють хаотично, намагаються створити напруження навколо просування наших військ, аби дестабілізувати обстановку на окупованих територіях, звинуватити ЗСУ в обстрілах та підривах. Тим часом наші підрозділи, виконуючи вогневі завдання, гатять тільки по рашистських військах. Протягом доби назавжди приспані 29 нелюдів, розбита 152-мм гармата гаубиця, 5 одиниць броньованої і автомобільної техніки. Другу добу на якірній стоянці поблизу турецького міста Бандерма стоїть російський суховантаж. Це зафільмував журналіст Осман Пашаєв. За його даними, судно завантажене 8 тисячами тонн зерна, яке вивезли з окупованого Севастополя. Найімовірніше, що це саме те збіжжя, яке російські загарбники вивозять з окупованих територій півдня України. Перед тим окупаційний глава Криму Аксьонов зізнався, що награбоване в українських фермерів прямує до порту Севастополя, а звідти ним торгують за кордон. Лідери Франції, Німеччини та Італії прибули до Києва спецпотягом. Дату поїздки не анонсували з міркувань безпеки. Це перший візит лідерів цих країн до України після початку повномасштабного вторгнення Росії. Уже дорогою до української столиці Олаф Шольц заявив, що лідери 3 великих країн, які брали участь у створенні Європейського економічного співтовариства, прямують до Києва, аби продемонструвати свою підтримку Україні та українцям. У столиці до Еммануеля Макрона, Олафа Шольца та Марко Драгі приєднався президент Румунії Клаус Йоганніс. Він самостійно приїхав з Бухареста до Києва, оскільки у потязі, яким їхали 3 лідери, уже не було місця через численну делегацію та охорону. Росія зустріла європейських лідерів ракетними обстрілами. Зранку повітряна тривога майже по всій Україні. З київського вокзалу численна делегація відправилася до Ірпеня. У зруйнованому російськими окупантами місті в оточенні десятків охоронців, військових та журналістів лідери Франції, Німеччини, Італії та Румунії пройшлися вулицями, оглянувши наслідки російського вторгнення. Під враженням від побаченого президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україна має бути здатною і надалі чинити опір і здобувати перевагу, та висловив повагу героїзму українців.
Усі бачили ці кадри спустошеного міста, яке водночас героїчне місто, тому що тут, як і багато де в інших місцях, українці стримали наступ російської армії на Київ. Потрібно відзначити героїзм і військових, і цивільних українців. І тут можна бачити сліди варварства. Після відвідин Ірпеня лідери вирушили на зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Постачання зброї, продовольча безпека та заявка України на отримання статусу кандидата на вступ до Євросоюзу – головні теми перемовин. Можливе сприяння окупантам під час підготовки та проведення війни проти України. У Київській міській прокуратурі повідомили про арешт активів білоруської нафтогазової компанії в Україні на 4 мільярди гривень. Мільярд з цих коштів – статутний капітал, решта – майно компанії. Правоохоронці прийшли з обшуками на Харківщині та Полтавщині. Кажуть, роблять усе можливе, щоб не допустити виведення коштів до РФ та Білорусі. Її кінцевим власником є Державний комітет по майну Республіки Білорусь. Крім того, компанія використовує у своїй діяльності обладнання республіканського унітарного підприємства «Беларуснафта». Останнє було внесено до міжнародного санкційного списку. Наразі за клопотанням Подільської окружної прокуратури міста Києва на майно та корпоративні права компанії загальною вартістю 4 мільярди гривень накладено арешти. Здійснюються заходи щодо передачі його до Агентства з управління та менеджменту активами.